Очень большие потери. Російські окупанти вже неприховано розповідають, як їх кидають на вірну смерть. І чи не вперше відкрито підтверджують існування загороджувальних загонів. Так, саме тих, про які так любить розповідати бункерний карлик, але з поправкою, що мотивують кулеметною чергою у потилицю саме російські командири і вбивають самих же російських загарбників. Загалом Україна не проти такої гуманітарної програми підтримки, але вирішуватимуть ситуацію на полі бою все одно не московити, а виключно ЗСУ. Про перспективи нашого війська в оцінці попереднього головнокомандувача Віктора Муженка, а ще про нові брехливі заяви Будапешту, роль Китаю у війні в оцінці Джо Байдена і сенсаційне повідомлення агенції Bloomberg, яка заявляє, що Росія відмовилася від свого наступу. Дивіться хроніку події 395-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Хочеться поговорити про український контрнаступ? А може, краще помовчати? Заступниця міністра оборони Ганна Маляр нагадала усім, що стратегічні військові плани можуть оприлюднювати 3 людини – президент України, міністр оборони та головнокомандувач ЗСУ. А решта можуть їх лише цитувати. Також в оборонному відомстві згадали досвід деокупації Харківщини і наголосили, блискавичність операції була зумовлена саме інформаційною тишею. Водночас маємо певні заяви від Володимира Зеленського. В інтерв'ю японським медіа він зауважив, що ЗСУ поки що не почали активних дій, адже не мають достатньої кількості зброї, обіцяної Заходом. І поки Євросоюз запускає план 1 мільйон снарядів для України, ворог щодня витрачає втричі більше боєприпасів. І поки ми мовчимо про контрнаступ ЗСУ, є несподівані заяви про обіцяний та гучно розрекламований ворогом російський наступ. Агенція Bloomberg, посилаючись на власні джерела, каже, що Росія від нього відмовилася і тепер буде зосереджена на обороні та пошуку нових 400 тисяч мобілізованих. Водночас британська розвідка вважає, що Московія нині зменшила штурми Бахмуту через значне виснаження. Переміщення фокусу ворога на Авдіївку чи ділянку Креміну-Сватове також не передбачають наступу, а лише стабілізацію фронту. Сили оборони України мають свій коментар. Це потребує ще аналізу, але, по крайній мірі, найближчих 3 дні показують, наприклад, що сьогодні на Бахмутському напрямку було 18 боєзіткнень, ще недавно їх було там від 30 до 50, але це потребує детальнішого аналізу, і я думаю, найближчий там тиждень це покаже. Бо тут поки що Бахмут залишається епіцентром бойових дій, напрямком головного удару противника. Але попри усю складність війни зі 140-мільйонною країною-агресоркою, Україна має потенціал для військової перемоги. Про це в інтерв'ю виданню «Факти» розповів попередній головнокомандувач ЗСУ Віктор Муженко. Від першого дня Великого вторгнення і до другої половини квітня 2022-го він працював у пункті управління Генштабу разом із Валерієм Залужним. І тепер зазначає, якщо так званий зимовий наступ ворога виглядав саме так, як ми це бачили під Вугледаром, то можна говорити, що Росія вичерпала себе як держава з військовими потугами. Утім, недооцінювати ворога не варто. Вважаю, що у нас є всі можливості та всі шанси розгромити Росію на полі бою і не дати їй реалізувати своїх планів. Потрібно розуміти, які можуть бути загрози та як ми маємо воювати. Ми не можемо зі зневагою ставитися до противника. Він до нас так ставився і бачите результат. Там зараз повністю змінили свої погляди. Вони вже говорять про те, що українська армія краще підготовлена та дуже професійна. Ворогу потрібне посилення, і він може шукати допомогу в Китаю. Але досі Пекін не надав окупантам аж ніякої такої підтримки, про яку військові експерти говорять уже не перший місяць. На цьому наголосив президент США під час свого візиту до Канади. Слухайте, я не сприймаю Китай легковажно, я не сприймаю Росію легковажно, але думаю, що ми сильно перебільшуємо. Впродовж останніх 3 місяців я чув про те, що Китай збирається надати значну кількість зброї Росії. І вони збираються говорити про це. Але вони цього ще не зробили. Це ще не означає, що цього не станеться. Але вони ще нічого не передали.
Піднебесна вичікує, а ось із Будапешту дедалі ясніше стирчать кремлівські вуха. Чільник МЗС Угорщини заявляє, що його країна блокуватиме вступ України в ЄС, буцімто через мовний закон, а ще не надаючи ніякої військової підтримки. Угорщина дуже переймається долею українців Закарпаття. Буцімто на війні гине і угорська громада. Тож цю війну треба припиняти негайно і оголошувати бодай якісь мирні переговори. Утім, тепер Будапешт вочевидь видає таємні і очікувані поступки Москви. Кажуть, що припинення вогню буцімто не означає закріплення нинішньої лінії розмежування. Stopping the war and sitting around the table does not mean Зупинити війну і сісти за стіл переговорів не означає, що ви приймаєте статус-кво. Коли починаються мирні перемови, не обов'язково, щоб кордони були там, де проходять лінії фронту. Ми знаємо це з нашої історії, і ми не приймаємо таких аргументів, що ця ситуація має змінитися військовим шляхом. І лише якщо вона зміниться, тоді може настати припинення вогню. Досі ми не бачили такого припинення. Припинення вогню буде лише тоді, коли російські війська підібгають хвоста і заберуться з України. А синьо-жовтий прапор майорітиме в Донецьку, Луганську та Сімферополі. І ЗСУ щодня працюють над цим. Минулої доби нервові істерики в перехоплених розмовах на пряму лінію кардіограми поміняли ще понад 700 окупантів. Також знищено ще 6 російських танків, 11 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 9 реактивних систем залпового вогню, підбито ще 1 ворожий гвинтокрил та 6 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Не заведуть своїх двигунів ще 19 одиниць автомобільної техніки та 2 одиниці спеціальної техніки росіян. І вишенька на торті тих окупантів, яким пощастило не зустріти хаймарс від Збройних сил України, завжди чекають русські браття з кулеметом. В онлайн-медіа Астра з'явилося відео, де російські мобілізовані зізнаються в існуванні загороджувальних загонів, які розстрілюють тих, хто відмовляється йти на самовбивчий штурм. У розвідувальній спільноті «Інформ Напалм» зазначили, що це підтверджують і раніше перехоплені радіопереговори. Тож правда життя для окупанта – це смерть за будь-яких сценаріїв. Люди без документов, без военных билетов, без всего. Без соцзащиты. Без соцзащиты, брошены в окопы. Брошены в окопы. Как бомжи брошены. Заваленные трупами. Там смерть и впереди тоже смерть. Мы сидели под открытым огнем минометов. 14 Круглыми сутками. Круглыми угрожали расстрелом. Угрожали расстрелом, если мы пойдем вперед. Село Водяное под Донецком. Там, где сейчас наши СМИ говорят о том, что мы наступаем и наступаем успешно. На самом деле это не совсем так. Идут большие потери. Идут очень-очень большие потери. Олексій Пасак, 5 канал.